Ще один цікавий захоплюючий фінал у вазі до 65 кілограмів. Денис Ковшун, Київ, проти Владислава Покотила, представника Київської області, який тренується. Хороший підворот зараз у виконанні Покотила. І два бали зараховано Владиславу Покотило. Чудово, рахунок відкрито 0-2. Ви бачили стрімку атаку у виконанні борця з Крюківщини, який представляє спортивний клуб Олександр Невський. Тренується Покотило під керівництвом Дмитра Пікалова, Олександра Кузнєцова. Захищається Ковшун. Ковшун теж дуже цікавий поєдинок виграв на початку у свого давнього суперника Павла Пошутилова з Одеси. Зумів в цій напруженій боротьбі вирвати перемогу і пробитися до фіналу. І ось зараз вирішальна сутичка за звання чемпіона України серед кадетів у вазі до 65 кілограмів. Іде вперед Ковшун, фізично борець підготовлений добре. Намагається, підтискає. І подивіться, знову просмикує донизу Покотило. Він не збавляє теж обертів. Весь час чинить опір, чинить тиск. І вже арбітер Володимир Запорощенко показує зауваження борцю червоному трикову. Тут на краю зорієнтувався дуже непогано Покотило, і за край вийшов Ковшун. 0-3 стає рахунок. Покотило збільшує розрив і знову підтискає. Як, здається, так низько опускає голову Денис Ковшун. І тим не менше боротьба продовжується. 40 секунд залишається до закінчення першого періоду. Іде вперед Покотило, ви знаєте. І ось цей бал за активність. В партер ставлять Ковшуна 0-4. Задача Ковшуна вистояти. Дмитро Пікалов дуже серйозно працює. Просто на очах зросли ці хлопці за ці останні 4-5 років. Просто цей хлопчик перетворився на такого з такого тоненького юнака стає вже справжнім борцем. Видно, як він фізично додає, як він зможнів. Дивіться, як легко тягне заднім. Покотило, витягує. Так, можна проводити. Хороший кидок проходить на 2 бали. Так, не була чудова амплітуда, але не вчасту проходить кидок. 6-0, ще кидок. 4 бали. Неймовірно. 0-10. Вітаємо Владислава Покотило. Він обнімає в обійми Дмитра Пікалова. Зразу попадає Владислав Покотило. Владислав Покотило стає чемпіоном України у вазі до 65 кілограмів. Впевнена перемога. Послухайте, за шию тримається Денис Ковшун. Будемо сподіватися, що у підопічного Олександра Сардаряна все гаразд із шиєю, але може й трохи травмувався. Ну, принаймні, все добре. Бажаємо одужання і вітаємо Владислава Покотило, чемпіона України серед кадетів. Браво, Владиславе, так тримати.